23 березня на пішохідному переході від заводу Лубнимаш до залізничного вокзалу 16-річний підліток, що керував скутером, збив 57-річну жінку, яка переходила дорогу. На відео із камер спостереження помітно, що до моменту зіткнення потік автомобілів і пішоходів був великий. Далі помітно два скутери, що не скидаючи швидкості, проїхали через пішохідний перехід в момент, коли там були люди, внаслідок чого один із скутеристів збив людину і сам отримав тілесні ушкодження. Спочатку юнак запевняв, що його підрізав чорний автомобіль, та на відео помітно, що чоловік на чорному авто спинився, аби пропустити людей, в той момент як скутерист порушив правила дорожнього руху. Постраждалих внаслідок ДТП відвезли до приймального відділення Лубенської центральної міської лікарні, де скутерист кілька разів втрачав свідомість і навіть забув своє рідне ім'я. Він стояв після аварії. Він за рулем, я так зрозумів. А потім раз-раз стояв і впав. Відключився. А чого відключився? Не помню, що це дізнається. При огляді в приймальному відділенні юнака, який їхав на скутері і збив жінку на переході, юнак в стані середньої тяжкості, враховуючи ситуаційний невроз, той, що трапився від хвилювання після того, що він зробив. І також є ознаки черепно-мозкової травми струсу головного мозку. У жінки перелом лівої ключиці і забій колінного суглобу лівого, нею займається лікар-травматолог. Юнака госпіталізовано у неврологічне відділення Лубенської центральної міської лікарні для подальшого нагляду і лікування, яке йому необхідне, згідно призначення. Правоохоронці наразі кваліфікують дану справу як порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому травми середньої тяжкості. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».